3 квітня в усіх чернівських школах діти смакують м'ясними стравами зі збірника рецептів Євгена Клопотенка. Це курячі палички, кебаб та нагетси. Котлети з курячого філе і раніше були в меню чернівських школярів, тільки в них додавали сало. Технологія ж приготування нагетсів інша. Робимо у трьох паніровках. Одна паніровка – мука, яйце і сухарі. Вначале було складновато, звісно, форма на таке кількість дітей. Во-первых, надо, я котлету робила сама, а зараз тройна паніровка, треба два чоловіка, тому що один не справиться. Сніданок для учнів початкової школи, а це 10 тисяч школярів – це дуже очікуваний та приємний момент. Хочуть їсти вже після другого уроку залюбки, їдять, ну, буває, що дехто не хоче там котлетку скушати чи картошечку, ну, загалом з'їдають все. Дуже вкусна куріна нагінь. Мені дуже все подобається, я завжди все їм. Але мені не подобається сир, але все одно я його їм. У нас тема тижня – зачем їсти. Я дуже задоволена, що у нас меню нова страва. Мені сподобалось. Я дуже люблю манку. Усі інгредієнти 110 страв рецептурника погоджені експертами Держпродспоживслужби і визнані корисними для дитячого харчування. Але впроваджувати нові рецепти будуть поступово, адже не всі звикли до вживання понад 30 різновидів спецій. Во-первых, уже здесь появились новые специи, которых раньше не было в тех блюдах. Паприка, чорний перец, хмели-сунели. Вот. Теперь мы будем поливать данные блюда кетчупом. Вот. Этого раньше не было. Но дети же все же любят кетчуп. В цілому довідник відомого кухаря складається з тих продуктів, які є в шкільній їдальні. Але технологія виробництва страв креативніша і сучасніша, говорить Антоніна Радченко. Євген Клопотенко працює зараз здебільшого або в приватних школах Києва, або в районних школах, де дітей 100 в середньому. У нас є по 700, 800 і 900 дітей. І наготувати одночасно страви, які видались би свіжими і теплими, наприклад, 200 одночасно страв, у нас не буде такої можливості. Про приїзд переможця шоу «Майстер-шеф» до Чернігова ще невідомо. Але у КП «Шкільне» говорять, що вони б хотіли, аби зірка кулінарного мистецтва провела майстер-клас та дегустацію страв, приготованих за його рецептами, від чернігівських кухарів шкільних їдалень. На ціну це ніяк не вплине. Ми працюємо в межах тієї ціни, яка затверджена, яку платять батьки. Це 18,50 за сніданок. Ми можемо регулювати іншою складовою, але м'ясна страва, вона є основною і її вага змінюватись не буде. Восени технологи КП «Шкільне» опрацьовуватимуть салати зі збірки рецептів Євгена Клопотенка і вводитимуть їх до меню, якщо дітям вони смакуватимуть.